Церква Святого Духа, що знаходиться в Колочаві, це унікальна пам'ятка дерев'яної сакральної архітектури 1795 року. Побудована повністю без цвяхів, привертає увагу та викликає захоплення своїми досконалими пропорціями. Вона добре збереглася, однак не обійшлося без реконструкцій. Дана церква будувалася як греко-католицька храм Святого Духа, по нашим даних і по закарпатських державних архівах під кінець 17 століття. Що цікаво, будувалася не на цій території, як бо в центрі села спочатку за 1,5 кілометри звідси. Два рази переносилась. І за нашими даними, оця територія – це третє місце, де знаходиться даний храм. Ми маємо серйозне підтвердження цієї гіпотези, має старовинний напис. Дата пишеться не арабськими цифрами і церковними буквами. Тут написано такий текст. Создан храм сей церковними буквами, дата 1795 року. Напевно, це дата переноса. При парусі Івані Поповичі, ім'я тодішнього греко-католицького священника нашого села. При цісарі Францешку, старовинна народна назва тодішнього австрійського імператора. Продовження тексту майстер Ференц Гекка. Це видатний діяч, архітектор. В істориків існує багато дискусій з приводу віку і долі цієї будівлі. По традиції наші люди в цьому році храм розібрали, тут його перенесли, тут його відновили з металом. І з 1795 року тут розпочалася, відновилася богослужба. По народних легендах, і це підтверджується архівами, у рік переносу в Колочаві був великий голод. З голоду загинуло багато наших людей, і тому таку трагедію наші люди увіковічили таким надписом. І по традиції, яка нас відійшла, в старі часи біля храму, де розпочиналася чи відновлювалася Божа служба, наші люди створювали спочатку по-сучасному теплу атмосферу, добру ауру. І у рік переносу по цій традиції, з того боку посадили ясень. Це дерево дуже серйозно сприймалося нашими людьми в старі часи. У передній частині липку. Є можливість стверджувати, що, напевно, ці дерева і храм на цьому місці ровесник. Навколо церкви і зараз можна спостерігати різноманіття дерев, а сама споруда являється пам'яткою романо-візантійської архітектури. Пройшло понад 100 років, коли тут тривала богослужба в старі часи, коли з того боку посадили унікальне дерево. Наукова назва того дерева – веймутова сосна. Деревина в стінах прослужила багато років, та окремі елементи церкви потребували термінової реконструкції. Основна, значить, моя мрія – це була реконструкція стріхи. Коли падав дощ, це протікало. Зараз побачите, що проходить реконструкція даної церкви. Саме головне – зберегти як старовинну церкву, як культову споруду. Реконструкція історичної споруди наразі триває. Церква Святого Духа давно стала туристичною родзинкою Колочави.